Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Journey Acres Fields. І сьогодні 8 серпня, 8 вересня, ми косимо Limagrain 50480. Сіяли ми тут там 22 травня. Сівалка точного висіву Horsemaestro 8. Попередник тут був також соняшник після дісковки. Ось результати ми зараз косимо. Так, це Limagrain, да? Останні роки він доволі таки непоганий. У нас виходить бубка повна. Повна така і суха. Паша, дякую тобі. Завдяки тобі ми маємо такий результат. Саме посіяли і зараз косимо. Дякую тобі величезне, друже. Ось так виглядає у нас зараз Limagrain. Поки про результати, скільки приблизно виходить з гектара, важко щось сказати, аналізувати. Переглянемо, зважимо, що в нас вийшло. Зараз поглянемо, що там по вологі.